Бій під Крутами, що відбувся 29 січня 1918 року на залізничній станції, цей бій тривав 5 годин. Між 4-тисячною більшовицькою армією та загоном київських студентів і бійців військового козацтва, що загалом нараховував 400 вояків. Цей бій – це приклад героїзму української молоді. Вшанувати героїчно загиблих молодих людей зібрались мешканці міста Тисминці на Вічі біля пам'ятника борцям за волю України. Сьогодні історія вже багато сказала про патріотизм і героїзм. Починаючи від 1918 року, тих юнаків, які загинули. Сьогодні можна навести десятки і сотні прикладів, де віддавали своє життя діди і батьки за волю і незалежність України. Сьогодні єдине, на чому я хотів би зупинитися, це на тій миті життя, про яку ми згадуємо тільки у хвилини смерті, коли відходять наші патріоти, наші рідні, і у хвилини ті, коли народжується нове життя. З радістю ми згадуємо там і звертаємося з подякою до Бога. І з сумом згадуємо ту хвилину, коли втрачаємо наших патріотів, наших рідних. І знову ж таки звертаємося до Бога з молитвою про те, щоб простив наші гріхи і щоб пам'ять вічно залишилася за цих людей в нас живих. Це зовсім мало потрібно – звернутися до Бога. Бог дає розум, Бог дає то, чого людина сама осознати без Бога не може. До великого жалю, інколи керують людиною дьявольські поступки. Цей поступок ми і сьогодні згадуємо. Увіковічуючи пам'ять наших юнаків, які загинули в 1918 році. Хочеться сказати, що їхній поступок ніколи не буде забутий ні історією, ні нами живими. Хочеться сказати те, що ті діточки, які сьогодні стоять тут, представляють учнівські колективи нашого району, нашої Тисминиці, я думаю, правильно виховані нашими батьками, дідусями і бабцями. Тому не маємо права сьогодні сказати їм, що вони є частиною того патріотичного виховання нашої молоді, про яку ми мріємо і дбаємо. Цей патріотизм має вилитися в постійну потребу до волі. Жити в незалежній державі. Це, напевне, та сама головна мета, з якою ми народжуємося, з якою ми продовжуємо поступки і життя наших прадідів, і які ми хочемо продовжити і побачити в наших дітях. На похоронах загиблих студентів голова Української Центральної Ради Михайло Грушевський назвав юнаків, які загинули під Крутами, героями України. У бій кривавий з ворогами стало за України славу, честь, багатство, життя юнацьке там поклало. Клянемось вам, ровесники-герої, на вашу кров, на вільнославні крути, на чину вашого і жертви пресвятої. Ніде, ніяк, ніколи не забути. Довгий час радянська історія замовчувала факт історичного бою та героїзму українських юнаків. Тільки у 2006 році на місці бою встановлено пам'ятник, а з нагоди 80-ї річниці бою Монетний двір України випустив обіг пам'ятну гривню.